Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви нові правила, як взагалі, як буде виглядати бюлетень і як правильно Ні. треба проголосувати? Ні? Якщо Що ти треба зробити? вибираєш партію, то ти вже повинен з цієї партії вибирати людину. Тобто це дуже погано. Ну, це і важко. Відкриті списки, воно добре, але трошки незручно, що індексами писати і чуть-чуть помарочка якась і буде, ну, не зараховано. Єдине це, ну, я ще, ну, старший трохи, то ще індекси писав, а хто молоде населення, то вони навіть, ну, поняття не мають, як ці цифри писати. Тільки не було складно, було нормально проголосувати, все було зрозуміло. Тобто ви розібралися у цьому, вона вам була складнішою, ніж в 2015 році? Чи... Та ні, ну, було добре, нормально.